підібрати подарунок на Новий рік для мандрівників не так вже й просто, однак ми вам в цьому допоможемо. Це топ новорічних подарунків для мандрівників. Набір з двох рацій для любителів суворого відпочинку. Motorola Talkabout T82 Extreme TwinPack WE. 16 каналів, радіус дії до 10 кілометрів. В походах і вилазках у дику природу не обійтися без налобного ліхтарика. Phoenix HM23 має 3 режими освітлення, яскравість до 240 люмен, дальність променя до 53 метрів. Обов'язковим в експедиціях є ніж для виживання. Ganzo G8012BK виручить у багатьох складних ситуаціях. Легкий і міцний гамак для відпочинку Ticket to the Moon Single Moon Hammock витримує до 200 кг. Надувний каремат Atepa Mattress підходить для кемпінгу, ночівлі, альпінізму та подорожей. М'який і теплий спальник – необхідна річ для ночівлі в похідних умовах. Повноцінний відпочинок вночі, запорука бадьорості та гарного настрою мандрівника в день. Впевнений і спокійний відпочинок на природі, захист від сильного вітру та дощу із наметом Terra Incognita Top Rock 2. Міцний каркас, щільна тканина та проклеєні шви. Практичний набір туристичного посуду Stanley Adventure SS з 9 предметів. Ідеальний варіант для туристичних походів і приготування на природі. Гарним подарунком стане пляшка для води SIG Vivo One об'ємом 0,5 літра. Її можна брати в піші походи, прогулянки та експедиції. Для комфортного і безпечного трекінгу – телескопічні палиці Vipul Climber ASQL. Стежте за нашими топами та вибирайте найкращі подарунки для близьких та родичів на Allo.ua.